Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Інформація – це важливо. Аналітика – це важливо. Розбиратися, принаймні намагатися розібратися з тим, що відбувається в Україні і що відбувається в світі – це також важливо. Як у мирні часи, так і тим більше важливо в наші складні часи. У цій порі будемо спілкуватися з політологом і головою Комітету виборців України Олексієм Кошелем. Він з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Давайте почнемо з політичних перспектив для України. От в контексті і сьогоднішньої нічної атаки шахедами, і вчорашньої атаки ракетної на Україну. Я вже бачив такий певний прогноз, що нам доведеться з цим жити принаймні ще значну частину 23-го року, але і по тому ми маємо розуміти, що саму систему в Україні, систему, яка дозволить берегти життя, треба буде перебудовувати. Пункти незламності не в шкільних фоє, а якось більш розосереджено, щоб були підвали, щоб там зберігалися, ну, наприклад, газові балони для теплопушок, інші такі історії, там будівництво лише з якимись укриттями, в принципі, стандарти будівництва. Це все системні зміни, вони, ну, там, плануються і впроваджуються довго, а ми хочемо, ну, велика частина суспільства, направду, хоче, щоб в якийсь момент отак вжух і припинилися ці атаки. Оце ж буде складно зробити. Від чого залежить, наскільки якісно ми оцю частину нашого подальшого життя зможемо організувати? Ну, я думаю, що значна частина суспільства, особливо тим, кому старше 40-45 років, це люди, які виховані на радянському кінематографі. І в нас існує певний міф, що от День Перемоги – це таке свято, яке приходить дуже несподівано, і відразу ж після нього наступає тихе, спокійне, абсолютно мирне життя. От ми вертаємося дуже швидко назад, до воєнний період. Насправді це не так. Це достатньо тривалий процес, і нам розраховувати на те, що перемога може бути за 2 тижні, за 2 місяці, там, в першому півріччі, нам на це не варто. Тобто нас чекає, окрім всього іншого, по-перше, низка ризиків. Я хочу нагадати, що окремі представники західної розвідки вказують на те, що небезпека ядерного удару, попри все, залишається. Наскільки вона високий рівень, зараз він зменшився принаймні, але попри все заявляють про те, що небезпека залишається. Друге, ми чули чітко позицію російських високопосадовців, зокрема Пішкова, який чітко сказав про те, що Кремль не влаштовує мир на умовах України. Тобто це була достатньо чітка і достатньо різка заява. Тобто нам потрібно готуватись до продовження війни, вона може бути затяжною. І що найголовніше, влада повинна готувати суспільство до найгірших сценаріїв. Тому що завжди потрібно бути готовим до найгірших сценаріїв. І, зокрема, я вважаю, що це була велика помилка і влади, і самоврядування, коли величезні суми коштів відправляли на різні незрозумілі проекти. Ну, от, зокрема, кожен може подивитись на прикладі своїх міст і сіл, коли в умовах війни здійснюються інфраструктурні проекти, з якими можна було зачекати і рік, і кілька років. А за ці кошти потрібно було переводити школи на альтернативні постачання енергії і готуватись до найгірших сценаріїв для того, щоб можна було обігріти великий відсоток людей. Чесно кажучи, зараз в мене складається враження, що цей процес підготовки до найгірших сценаріїв, я хочу нагадати, що нас чекають 2 найхолодніших місяці року, підготовка до найгірших сценаріїв, вона ведеться достатньо хаотично. От для мене, до речі, великою несподіванкою стала заява про те, що пункти незламності будуть у церквах. Перепрошую, я не знаю, яким чином велись підрахунки, але, як на мене, обігріти приміщення, яке всередині має висоту 10, 15 чи 20 метрів, це, м'яко кажучи, нераціонально. Тобто це потрібно робити в інших приміщеннях, і цілком зрозуміло, що лише наметами незламності ситуацію не вирішити. Так, це пункти підзарядки телефонів, так, це можна обігріти одну людину з кількох тисяч, але принципово ситуацію ми не вирішуємо.
Тому зараз залишається часу мало. Нам потрібно готуватись до того, щоб залучати, принаймні, з того часу, який залишився, залучати бізнес. Можливо, це будуть великі ресторани, можливо, це будуть інші великі приміщення, де можна обігріти значно більшу кількість людей. Ну так, це ж питання якраз того, що нам такого не хотілося би, але тут згадується слово ізраїлізація суспільства, тому що вони вже десятиліттями живуть у стані, коли їх можуть обстрілювати араби. Окей, у арабів немає, у палестинців таких високоточних ракет, але ну мені буде абсолютно фіолетово, наскільки точна їхня ракета, чи де її зіб'ють, якщо воно хоч уламками, хоч самою ракетою впаде мені на балкон, от серйозно. Навіть якщо інші сотні будуть врятовані. От ця ізраїлізація, ми як суспільство здатні на неї? Ми, звичайно, здатні. Ми вже частково робимо кроки в цьому напрямку. Тобто, поки не було централізованої роботи, готувався до найгірших сценаріїв бізнес, готувались громадяни, хтось купував енергозберігаючі котли опалення, хтось займався альтернативними мережами, хтось просто на китайських сайтах закуповував ліхтарики. Тобто, підготовка ведеться, підготовка, звичайно, ведеться, і частково нам у такому сценарії доведеться жити, але все буде залежати від формату перемовин, і все буде залежати, власне, від того, які гарантії безпеки можуть дати для України. Тобто зараз ми живемо в періоді інформаційних вкидів, коли нам з різного боку заявляють, чи високопосадовці там європейські чи американські, медіа, там витоки із владних кабінетів тощо. Але натомість ми не маємо достатньої інформації, або ми взагалі не маємо інформації про можливі переговорні процеси, от власне в питанні гарантій безпеки для України. От пригадайте, була робоча група, яку з українського боку очолював Андрій Єрмак. Вони кілька днів розписували мирний план, розписували питання гарантій безпеки. У вересні презентували ці гарантії безпеки, принаймні частину з них. Але на цьому робота завершилась. От далі ми за останні кілька місяців не почули жодної інформації у цьому питанні. Це для нас ключове питання. Так, але можливо, я зараз скажу крамольну річ, бо ми ж під час війни не критикуємо владу, хоча деякі речі здаються мені, ну, трошки дивними. Ви вже згадали Андрія Єрмака, так от він спеціально в своєму інтерв'ю пояснив, чому почав писати так звані ребуси, тобто коли він якимись піктограмками щось у себе в телеграмі натякав або щось публікував, і от його дослівна відповідь, чому я став це робити, тому що, по-перше, важливо давати людям надію. Дуже важливо навіть до дуже серйозних речей ставитися з позитивом. І плюс ми всі колись були фанатами кросвордів, ребусів і таке інше. Оці жарти про те, що Єрмаку передали таки клавіатуру з буквами, а не лише з піктограмами, вже відлунали в наших соціальних мережах. Але от оцей пошук обов'язкового позитиву, заяви від офісу чи радників офісу, що 2-3 тижні і війна закінчиться, це ж теж розхоложує і дає примарні, а головне, ну, несправедливі надії. Ви знаєте, в мене враження, що в нас частково розбалансована інформаційна політика. І в нас забагато високопосадовців, замість того, щоб займатися виконанням своїх безпосередніх обов'язків, вони починають грати або в миротворців, або починають заспокоювати тощо. От для мене дуже дивна ситуація, чому окремі керівники військових адміністрацій публічно повідомляють про події на фронті. Скільки кілометрів до якого міста, які втрати, які переваги, натяки, оці інформаційні ігри. Перепрошую, ваше завдання займатися от саме питаннями бомбосховищ, саме питаннями пунктами обігріву, саме питаннями навчального процесу, безпеки лікарських закладів тощо, але не коментувати події на фронті. Точно те саме ми бачимо і в Офісі Президента, тому що, з одного боку, це структура, яка створена виключно для того, щоб забезпечувати роботу глави держави. Забезпечувати роботу, не більше.
Тобто Андрій Єрмак це реально має виконувати функції завгоспу. Він має керувати офісом, там, якщо я не помиляюсь, близько 600 чоловік, частина з яких це люди, які виконують охоронні функції. Тобто реальна кількість працівників не більше кількаста. От він має забезпечувати роботу, щоб президентові було комфортно. Щоб президент мав доступ до і оперативної інформації від радників, від аналітичних центрів, щоб офіс президента міг працювати як мозкова машина, як машина, яка виконує розпорядження РНБО тощо. Забезпечувальна функція. Але натомість, це вже, до речі, традиційно склалось в українській політиці, коли кожен керівник Офісу президента, чи адміністрації президента, чи секретаріату президента намагається виконувати функції другої людини в державі. Тобто керувати Кабінетом міністрів в ручному режимі, давати вказівки керівнику парламенту, спікеру тощо. Але реально при Андрієві Єрмаку йому це вдалося. Тобто він зараз, от якщо дивитись по не за повноваженням, а за впливом, він реально є другою людиною в державі. От фактично в Україні з'явився віце-президент. Але дуже часто, тобто в окремих моментах, я думаю, що має бути оця певна робота по тому, щоб не те, що заспокоювати, а, скажімо так, коректніше, вселяти надію нашим людям. Але з іншого боку, дуже часто вони переграють і поводять себе так, як поводять у мирний час. От для мене було недоречною вчорашня заява про те, що було кілька заяв, зокрема вчорашня заява про те, що Андрій Єрмак вважає Зеленського найуспішнішим президентом і вважає, що він повинен балотуватись на другий термін. Перепрошую, в умовах війни говорити зараз про вибори, про рейтинги, про балотування, от для мене особисто це з категорії аморального. І друга заява, згадайте, це була публікація на «Українській правді» кілька днів тому, де вони оприлюднили частину внутрішньої соціології Офісу президента. Соціологічні опитування повинні проводитись, тому що Офіс президента має знати настрої в суспільстві, ставлення до окремих подій, до тенденцій тощо. Але коли в цьому опитуванні задаються питання щодо рейтингів можливих політиків чи політичних партій, перепрошую, це просто аморально. І це вже, до речі, не перший витік інформації, коли частина високопосадовців зверху стріляють, а вони продовжують займатися виборами. Ну, тобто вони вже в своєму майбутньому живуть, де Україна вже перемогла, можливо, в цьому якраз контекст. А, власне, про оцю закриту соціологію, ви самі її згадали, але я хотів спитати, от Притула ще не оголошував про створення якоїсь партії, а за цією закритою соціологією він вже має, оця потенційна партія Притули, 12-14%, партія Порошенка, яка, ну, по суті, на тому ж електоральному полі десь 5-6%. Оці заміри зараз, вони ж можуть виявитись абсолютно нерелевантними. Саме так і є. Тобто, відповідаючи на питання, за кого ви проголосували, виборець завжди буде керуватися певними емоціями. І, до прикладу, навіть соціологи мають такий термін, як зіпсоване поле, або там він, можливо, по-іншому трішки називається. Зіпсованим полем називають, скажімо, період святкових дат. От ніколи не проводяться соціологічні опитування щодо рейтингів, умовно кажучи, в період новорічних свят. Тому що в цей час люди думають там про те, як смачно поїсти, до кого сходити в гості, який вінегрет приготувала дружина тощо. Тобто думки зовсім про інше. Тому, відповідаючи на питання про політиків, вони можуть керуватись власне отакими особистими вподобаннями святкового характеру. Точно те ж саме відбувається в період військового часу, коли люди, говорячи про політиків, керуються просто емоціями. Герої з'являються, герої зникають. От згадайте довіру до того ж самого Арестовича в період березня-квітня цього року. Тобто ти виходиш, ти розповідаєш просто солоденькі байки, ти говориш ні про що, але ти говориш виключно про позитив. Все буде добре, війна закінчиться за кілька тижнів, ми всіх розіб'ємо і так далі.
І, звичайно, я думаю, що навіть в Арестовича був рейтинг як у лідера політичної партії. Але у післявоєнний період все буде залежати від ключової речі. Ну, це перше, це від формату перемир'я, а далі від швидкості виборчої кампанії. От чим швидше вона буде проведена, тим більше буде гарних показників у команди президента, в провладної партії тощо. Чим довша буде пауза, тоді буде більше дискусій, буде більше розмов про те, про помилки в довоєнний період, помилки окремі в воєнний період тощо. І буде більш такий прагматичний вибір. Тобто все буде залежати від дуже багатьох обставин, але ключове, все буде залежати від того, чи зможемо ми отримати перемогу, якою ціною отримати перемогу, і який буде формат перемир'я. Окей, вже ми поговорили про соціологію, треба ще одне дослідження, КНІСу в даному випадку згадати. Це якраз уже грудневе дослідження, і воно ясно, що проводилося на інформаційно підготовленому полі, тому що ці всі обшуки Служби безпеки в різних єпархіях Московської церкви в Україні, далі, те, що під час обшуків знаходили, далі рішення Конституційного суду, тобто ціла лінійка інформаційних подій була. Зараз 78% українців вважає, що держава має втрутитися у діяльність Московської церкви в Україні, а 54% переконані, що цю церкву треба взагалі повністю закрити. Здається, 12% кажуть, що ні, втручатися взагалі не треба. Так от, втручання держави в церковне життя, для світської держави начебто неправильно, але як трактувати ці цифри? Дуже цікаві цифри. От їм повністю можна довіряти, тому що це йдеться про КНІС, авторитетну соціологічну структуру. І зараз треба ставитись дуже обережно до появи різноманітних цифр, коли йдеться про псевдосоціологію. От я маю на увазі, ми зараз отримуємо цифру від уряду, опитування в програмі «Дія» про дату святкування Різдво. Нам потрібно бути готовими, що ця цифра буде некоректна, тому що соціологи беруть різні вікові групи, різні там питання статі, віку, проживання, сільська, міська, місцевість тощо. А програма «Дія», вона опитає виключно тих, хто активно користується програмою «Дія». Тобто це буде некоректна цифра, і, ініціатива Міністерства культури – це просто ми отримуємо красиву гру, яка не має абсолютно нічого до результатів, до думки громадян. Але по цифрах КНІСу, як на мене, є дуже важливою цифра 78%. Надзвичайно важлива, тобто 4/5 українців вважають, що держава в тій чи іншій мірі має втрутитись в діяльність УПЦ Московського патріархату. Це дуже важлива цифра, тому що вона зобов'язує владу прийняти рішення. Тобто ми стоїмо на порозі просто історичної події в житті церкви і в житті України, коли може бути ліквідована чи зруйнована найбільша система руського міра. Тобто питання не в бородатих батюшках, питання не в церквах. Питання в тому, що оцих слухняних працівників пропагандистської машини в Україні нараховується понад 10 тисяч. Це найбільша мережа руського міра. І в мене до кінця залишаються сумніви, який законопроект розробить Кабінет міністрів? Що зроблять лобісти Московського патріархату в парламенті? Тому що ми ж пам'ятаємо, що окремими правками можна зруйнувати саму суть, самі ідеї законопроекту. В нас залишається також незрозумілим для мене особисто, я думаю, що ні для кого незрозумілим, залишається питання, чому Кабінет міністрів продовжує розробляти законопроект після указу президента і рішення РНБО. А натомість в парламенті вже зареєстрований, до речі, хороший, якісний законопроект, всебічно розглядає цю проблему і її вирішує. Це законопроект депутатів від партії «Слуги народу» і депутатів від опозиції. Цей законопроект можна приймати, його потрібно приймати. Для чого паралельно розробляти оці ігри навколо законопроектів, вони не зрозумілі. Для того, щоб правильні люди були в авторському колективі. Це, я вам думаю, що не відкриваю ніякої новинки. Але 70,
78% українців, які хочуть, щоб влада втрутилась, це означає, що влада отримала чіткий сигнал, що часткової роботи не може бути зроблено. Частковий законопроект не може бути прийнятий. Не може бути прийнятий. Потрібно повноцінний законопроект. І в нас, до речі, поки з питання законопроектом затягується, нам зараз дуже важливо на всіх рівнях до духовенства Московського патріархату доносити думку, що, шановні, вам відсидітися не вдасться. Якщо ви хочете, як духовенство, просто зберегти своє обличчя, будь ласка, разом з прихожанами приймайте рішення і переходьте в Православну Церкву України. Тому що рішення законодавче все одно буде. УПЦМП перестане існувати. Але є, до речі, ризики, що оцю довгу паузу, от затягування з прийняттям законодавчого рішення, ворог буде використовувати для того, щоб зробити принаймні спробу імітації релігійних війн в Україні. Спробують цим скористатися, у мене немає абсолютно жодних сумнівів. Дуже вам дякую за розмову. На жаль, вичерпано час першої ефірної години у нас. З нами на зв'язку був політолог і голова Комітету виборців України Олексій Кур. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.